Євген Луняк, 46 років, старший лейтенант, командир зенітно-ракетного взводу 31-ї окремої механізованої бригади. Євген Луняк, доктор історичних наук, професор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Науковець пішов захищати Україну добровольцем після початку бойових дій на Донбасі. Ну, знаєте, сидіти в університеті і вчити студентів патріотизму, мені здалося неправильно, тому що місце громадянина на захисті своєї батьківщини. У 2014-му потрапив до 1-ї окремої Сіверської танкової бригади. Брав участь у боях за Донецький аеропорт. Коли ми говоримо про тих захисників Донецького аеропорту, яких прийнято називати кіборгами, це живі люди з плоті і крові. Євген Луняк – автор близько 200 наукових праць і досліджень. Вивчав історію козацької України. Мене цікавила козацька тематика, мабуть, тому я, коли почалися перші призови до військоматів, зрозумів, що маю бути разом із козаками сучасності. Після повномасштабного вторгнення росіян 24 лютого Євген Луняк знову став у стрій українського війська. Нині воює на гарячому Авдіївському напрямку. Пане Євгене, я вас вітаю, дуже радий нашій зустрічі. Розкажіть, будь ласка, як ви попали у військо? Як тільки почалась повномасштабна збройна агресія Російської Федерації, я того ж дня пішов до Ніжинського військомату і потрапив на службу в ЗСУ. Брали участь в обороні Ніжина. Я вважаю, що виконали своє завдання, тому що ворог в Ніжин так і не зайшов. Це велика була роль в обороні всієї Чернігівщини, в тому числі і оборона Києва, тому що не взявши Ніжин, ну трошки у ворога погіршилась логістика, і ворог не зміг розгорнути вчасно наступ на Бровари, як планувалося. Коли почалися перші бої, тоді, коли Росія здійснювала анексію Криму, для мене Крим – це теж частина України, Донбас, от де ми зараз перебуваємо, це частина України. Тому куди б ворог не напав, на яку частину, всюди треба обороняти. Тоді ще не було часткової мобілізації, тільки проводилися збори і запропонували взяти участь в таких зборах в 1-й танковій бригаді. Я поїхав, ну і, власне кажучи, потім була оголошена військова мобілізація часткова, і я залишився на службі. Я знаю, що ваша біографія тісно пов'язана з подіями, які відбувалися 9 років тому у Донецькому аеропорту. Моє завдання було забезпечити відправлення танків на аеропорт. Із району Пісків робилися виїзди, танкові виїзди для виконання бойових завдань і для супроводу ротацій в Донецькому аеропорту. На жаль, ці виїзди були достатньо небезпечними. Ми втратили загалом 5 танків із 13, і маємо загиблих 4 наших побратимів, і один до сих пір вважається зниклим безвісти, про його долю ми нічого не знаємо. Командиром батальйону, до якого була прикомандирована наша рота, є славнозвісний Адам Євгеній Межевікін, Герой України. І я маю честь спілкуватися з цією людиною, дуже його поважаю і пишаюся тим, що така людина очолювала батальйон. До кола тих людей, які служили разом із вами тоді, входила ще одна людина, легендарна, як на мене, це Володимир Титарчук. Давайте згадаємо і про нього. Це дійсно легендарна постать. Я з ним познайомився у квітні 2014 року і маю певну причетність до того, що він потрапив саме до нашого підрозділу, адже саме тоді я посприяв переведенню з нашого підрозділу командира взводу. Ця посада
стала вакантною, і на неї якраз прийшов Володимир Іванович Тітарчук. Він одразу став душею нашого колективу. Людина мала військовий досвід, мала дуже гарну військову підготовку. Він постійно нас вчив. І я скажу, його уроки військової майстерності, уроки виживання, уроки психологічної підготовки багато кому допомогли, в тому числі і мені. Ми були товаришами, я пам'ятаю, що я запрошував його приїхати зустрітися із студентами Ніжинського університету наприкінці квітня 2014 року. Він це зробив, зустрівся і дійсно дуже цікава, неординарна особистість. Я вважаю, один із кращих представників нашої військової еліти. Коли нас перекинули в район Донецького аеропорту, саме його танковий взвод робив регулярні виїзди. Але, на жаль, 14 жовтня 2014 року на свято Покрови росіяни здійснили мінометний обстріл, і перша ж міна якраз потрапила в наше розташування і вибухнула перед Володимиром Івановичем. Він отримав поранення, внаслідок якого помер 17 жовтня 2014 року у Дніпрі. А як ви з танкістів потрапили до зенітників? Після вигнання росіян у квітні 22-го року ми несли службу на блокпостах, ну а потім я був переведений до 31-ї окремої механізованої бригади. Мені запропонували перейти на іншу посаду, але я вже вивчив цю зенітну справу, я знав цей колектив і я попросив залишити мене в цьому підрозділі на посаді командира зенітно-ракетного взводу. Я скажу, що ну практично вся територія Донецької області – це ареол нашої служби. Ну, треба розуміти, що ППО не завжди перебуває в тилу, тому що ППОшники знаходяться безпосередньо на лінії фронту дуже часто. Якщо ви працюєте над такою територією, то, вірогідно, і є вражені цілі. Я скажу, російські літаки, вони з великої висоти роблять пуски бомб, ракет, збити російський літак складно. А вертольоти з'являються в зоні враження, так. По вертольотам робили пуски і вдалі пуски, тому вертольоти ми вражали. Це ПЗРК. Так, ми маємо радянські ПЗРК. Це наші. Так, це наші. Добре, що вони є. Росія є агресивною державою. Зверніть увагу, що від Фінляндії і до Японії всі сусіди Росії ображені на Росію, тому що, мабуть, важко знайти якусь країну, яку б Росія не образила. Навіть можна говорити не лише про сусідів Росії. Давайте згадаємо Угорщину, яка з Росією не межує, але Угорську революцію 56-го року радянські танки задавили. Так само, як і Чехословаччину, яка теж не межує з Росією, але в 68-му році в Празі були радянські танки. Тобто ми можемо згадати, що навіть ті держави, які не є сусідами Росії, вони теж мають ці історичні образи. Тому що російські війська входили практично ну, до всіх держав Центральної Європи. Ну, а якщо згадати більш віддалену історичну перспективу, в 1814 році російські війська були в Парижі. Я не очікував, що Путін піде на таку повномасштабну авантюру взяти штурмом Київ. Я цього не очікував. Я все-таки думав, що він побоїться піти на повномасштабну війну. Ну, але ж ми знаємо, що Путін – це людина, яка схиблена на цій уявній величі Росії. І можна було очікувати, що ця людина
настільки схиблена, що вона скоїть такий злочин. От з огляду на історичні реалії, розкажіть, будь ласка, поясніть українцям, чому він це зробив? Путін один із адептів цієї ідеології, а вона створена набагато раніше за самого Путіна. Це імперська ідеологія. Путін просто відроджує цю ідеологію. Але коли ми говоримо про пересічних росіян, ми можемо говорити дійсно про колективного Путіна, тому що росіяни багато хто вірять в те, що він говорить, і поділяють його думки. Росім! Росім! Росіяни зараз побудували дуже потужну лінію укріплень. Вона дійсно добре продумана, і ми, заходячи в російські окопи, бачили, що вони підготувалися всерйоз. Вони вкопалися, вгризлися в землю. І тому, коли люди чекали якогось дива від нашого контрнаступу, ну, ми розуміли, що ми не зможемо перемогти саме зараз. Але ми воюємо на нашій землі. Тобто у нас є мотивація, якої немає в росіян. Незважаючи на те, що вони добре вкопалися, підготувалися, мотивація у них значно гірша. І багато хто думає з росіян, от зараз там нас завели на місяць-два, а потім нас виведуть. Для них головне оці місяць-два якось протриматись. Ну а для нас мотивація вигнати окупантів з нашої території. І я думаю, що ті успіхи, які ми мали, не в останню чергу через оцю мотивацію наших бійців. Західні партнери мають добре розуміти, що Україна зараз захищає, по суті, всю Європу, весь західний світ, західну цивілізацію. Тому що якщо Україна не буде вести цю боротьбу, ну, це буде, по-перше, посилення Росії, по-друге, це буде приклад іншим диктаторам, що так можна себе вести і так можна перемагати. Я вважаю, що цивілізований світ не може цього допустити. Я розумію, що є побоювання втягнутися в конфлікт із ядерною державою. Але ну, давайте згадаємо, свого часу Радянський Союз був супердержавою, він програв у холодній війні. Він розпався. Створилася низка нормальних цивілізованих держав, країни Балтії, та ж сама Молдова. Ми бачимо, що ці країни західний світ визнає, і Україна теж намагається стати на цей шлях розвитку цивілізований. Але Росія не хоче випустити Україну зі своїх лабет. Щодо населення України, то наша сила в нашій єдності. Якщо ми зараз не об'єднаємося, не мобілізуємося, не будемо підтримати нашу армію, то може прийти армія держави-агресора. І тому зараз найголовніше дійсно, щоб кожен українець думав, а чим він може допомогти в обороні України у вигнанні агресора з наших земель. Якщо така допомога буде, я не скажу, що її зараз немає, вона є, але хотілося б, щоб люди там в тилу розуміли, що їхній спосіб життя, він забезпечується тим, що щодня гинуть і отримують каліцтво ті люди, які б теж могли жити в тилу, але вони зараз на фронті. І тому за те, що хтось має мирний спосіб життя, хтось платить своїм життям. Наш ворог дуже багато приділяє уваги, ну вони так називаються, військово-патріотичному вихованню молоді. А як ви гадаєте, як у нас із цим зараз? Я вважаю, що тут не проводить достатньо такої активної діяльності. Є багато різних волонтерських організацій, громадських організацій, які займаються військово-патріотичним вихованням. Але я вважаю, що це має бути дійсно державна політика, яка має підтримку. І треба дітей готувати до
ну, принаймні, виживанню в військових умовах. Тому що практика показала, що коли війна прийшла на цивільні території, діти були абсолютно не готові. Якщо, наприклад, от Ізраїль, який воює з 48-го року, там кожна дитина знає, де бомбосховище, де її місце, як найшвидше дістатися бомбосховища, де, в якому місті ти не знаходився, але ти знаєш, де вкритися, види з озброєння, мають певні навички володіти зброєю, знають, що таке вибухові речі, то, на жаль, наші діти ще не мають такої підготовки. Та ж сама первинна медична допомога, вона є обов'язковою. Тому я вважаю, що державі тут треба активізувати підтримку військово-патріотичного виховання. Вишкільна стежа нелегка, але щоб мети досягти, сили в собі мусиш знайти. Тут набагато більше почали людей спілкуватися українською мовою. Причому ти заходиш кудись в магазин, доброго дня, слава Україні, героям слава. У Бучі там це є півники, а тут вогнегасник, бачите? Вогнегасник, дзеркало. Так виглядає русський мир.